Феєрверки та салюти є незмінним атрибутом новорічних свят. У півночі з різних куточків міста лунають гучні вибухи та спалахи світла. Проте не варто забувати, що піротехніка – це не тільки гарно та святково, а й небезпечно. Якщо ви вирішили скористатися салютами, слід подбати про власну безпеку. Перше правило – купляти лише ліцензовані піротехнічні вироби. Друге – дотримуватися техніки безпеки. Про правильне використання салютів розповідає співвласник магазину піротехнічних виробів. Він проводить інструктаж для всіх покупців. Перш за все, їм розказуємо, показуємо, що необхідно верхню частину на кожному салюті, бачите, я верхню частину, яку необхідно зняти. Тут, де в нас жовта полоска, це є фітіль, який треба звільнити, освободити, витягнути. На витягнутій руці підпалити. У випадку, якщо піротехнічний виріб або салют, або фейерверк такого виду, що може мати наклонність, то його треба підкласти кирпичами чи каміннями, щоб він не впав і салюти не стріляли в сторону. Якщо салютна установка плоского типу, то вона тоді не потребує додаткових закріплень. Значить, звільняємо це, звільняємо гніт на розстріляння вітряної руки, і в нас є 8-10 секунд для того, щоб дійти в безпечне місце. Обов'язково запускати салют не менше в радіусі 150-200 метрів від будинків, від електроопор і електроліній, тому що салюти, особливо деякі, які мають ферні установки, мають можливість кидати по сторонам, щоб не було зацеплення. Після запуску салюту необхідно зачекати 15 хвилин. Якщо ж салют не спрацював, наближатися до нього не можна, оскільки є ймовірність запізнілого вибуху. Треба зачекати 15 хвилин і утилізувати його. Після використання обов'язково салютну установку помістити на 24 години у воду, і після того можна утилізувати з побутовим сміттям. Забороняється носити піротехнічні вироби в кишенях або приводити їх в дію, тримаючи в руках. Зберігати необхідно в відповідному місці. Умови зберігання салютних установок – це сухе, тепле, невологе приміщення. Тобто, якщо після цього, після придбання, ви десь будете зберігати або під ванном приміщення, або якомусь іншому, то слід перед використанням не трішечки їх підсушити, тому що запальні ці всі суміші вони мають дуже обирають вологу і вони не будуть вам відстрілювати. Використовувати піротехнічні вироби можна лише в тверезому стані. Також поруч із ними забороняється палити. Категорично забороняється запуск салютних установок великих салютних установок в стані алкогольного сп'яніння. Вартість петард цьогоріч становить 25-75 гривень, залежно від кількості. Найпростіші салютні установки на 9-12 пострілів можуть коштувати від 200 гривень, а найдорожчі можуть сягати 3 тисяч гривень. В залежності від виробу діють різні вікові обмеження. У нашій крамниці знаходяться у продажі піротехнічні вироби різних класів, різних масштабів, а також проводимо запуски індивідуальних замовлень. На сьогоднішній день представлені як і малі піротехнічні вироби, так і більш масштабні. В основному всі піротехнічні вироби вони поділяються на 3 категорії. Їх навмисно так поділили для того, щоб можна було розмежувати покупців, оскільки там є піротехнічні вироби, такі як, наприклад, петарди, їх можна продавати особам від 16 років. Наступний клас, там другий, третій, він іде по класу небезпеки і, відповідно, вже з 18 років допустимий продаж, оскільки являє собою велику небезпеку. Піротехніка поділяється на 4 категорії за рівнем небезпеки. До першої категорії належать петарди, хлопавки, бенгальські вогні. Друга – літаючі та неземні феєрверки. Третя – ракети та батареї салютів. Професійні салюти належать до четвертої категорії. Ось, до прикладу, до першого класу піротехніки відносяться такі петарди. Дозволений продаж особам від 16 років. Далі вже йдуть наступні класи, другий, третій. Це ось приблизно ось такі салютні установки. Вони виглядають так. Вони являють більшу небезпеку, тому і відповідно зовсім інші вимоги щодо запуску, щодо утилізації та загальних таких заходів безпеки. Юрист Василь Попович розповідає, які піротехнічні вироби можна купувати та використовувати, на що варто звертати увагу при купівлі піротехніки. Використовувати і реалізовувати можна тільки ті піротехнічні засоби, які відповідно є дозволеними, тобто мають національний знак маркування, це раз. По-друге, якщо відповідає стандарту із класифікатором, який дозволяється з невеликим ступенем ризику, це друге. Третє, має відповідне пакування, яке указано іменування виробника, його адреса, строк його використання, інструкції, віковий ценз щодо використання, тобто з якого
віку, і відповідно є на відповідному обліку контролюючих інстанцій. І передбачена інструкція, яка до нього про порядок використання. Також Василь Попович попереджає про покарання за порушення правил продажу та використання піротехнічних засобів. Кодекс України про адмінправопорушення передбачає відповідальність за порушення порядку використання, зберігання, тобто продажу, реалізації піротехнічних засобів. Відповідно, передбачає конфіскацію предметів і штраф 1200 гривень. Право складати протокол має орган національної поліції, а відповідно вже рішення приймає судові інстанції України. Але разом з тим, як правило, що такі речі, вони супроводжуються не тільки продажем, але безпосереднім використанням на тих осіб, які використовують. Якщо особа використовує піротехнічний засіб і відповідно з ним порушує тишу в громадських місцях, порушує громадський порядок, то настає відповідальність за статтею, яка передбачає накладення штраф на громадян, це до 119 гривень, на посадових осіб до 510 гривень і, відповідно, можливість застосування і громадських робіт до таких осіб. До вибору та використання піротехнічних виробів потрібно поставитися відповідально і дотримуватися правил техніки безпеки. У випадку дотримання правил ваше свято пройде вдало та весело, а святкові салюти принесуть лише позитивні емоції.